Друге питання – це питання систем інтерактивних проведень з нульовими знаннями. У цьому визначенні, яке ми використовували до цього, ми раніше вважали, що у В є чесним гравцем і не може бути, ну скажімо так, шахраєм або супротивником. В чому В може бути супротивником? В може бути супротивником в тому, що він може намагатися щось виявити про твердження С. Дивіться, в нашій системі ПВС ми нічого не казали про те, що в ході протоколу П, доводячи С, розкриває деяку інформацію про свої знання. Тобто, за рахунок чого він знає, що X, наприклад, да, є квадратичним невичетом. Зараз ми розглянемо таке узагальнення системи інтерактивних доказів, коли В намагається виведити у провера деяку інформацію про твердження С. В цьому випадку, як П, так і В може бути шахраєм. Як раніше, метою П є довести В в тому, що С є або істиною, або хибним твердженням, але він доводить, що С є саме істинним твердженням. Але метою В є не тільки перевіряти аргументи П, а виявити, чи є С дійсно, істиною або хибною, але і визначити щось про S. Дивіться, тут така є тонка річ. Без П, В нічого в даному випадку не може сказати про С. Чи є воно хибним, чи істинним. Зрозуміло, так? Тобто, якщо П протокол не відбувається, да, то сам В нічого не може сказати про С, чи є воно хибним, чи є воно істинним. Як раніше, В у нас поліномінально є обмеженим, базове наше припущення, але П, наш провер, його обчислювані можливості ніяк не розкриваються. Ну, давайте, як раніше, наведемо спочатку приклад, а потім формалізуємо. Такий формальний протокол. І так, припустимо, що П доводить В знання дискретного логарифму X числа X велике. Значить, перед початком протоколу задаються відкриті величини P, Q. Це є простими числами. Такими, що
Q є дільником P мінус 1. Елемент G це є Це є утворюючи циклічної групи ZP, є деяке число X, і P відома секретна величина, таємна величина X, що належить ZQ, G в степені X дорівнює X, і знання такої таємної значення X P доводить V без розкриття самої цієї величини. Ну, як це відбувається? R обирає деяку випадкове значення з групи ZQ, обчислює M, це G в ступені E модулю P, передає це значення V, R, V виробляє значення випадкове R велике теж ZQ передає. Знаючи значення X, тобто у нас S це є ось таке твердження, і нашим секретом є X маленьке. Він обчислює R плюс X R модулю Q посилає. І тут відбувається перевірка. GM дорівнює. Дивіться, чому воно дорівнює. Ну, тут ми будемо ставимо знак питання. Воно дорівнює G в ступеню R плюс X R, так? І воно дорівнює G в ступеню R маленьке, так? На G X R велике. І це дорівнює M на X велике ступеню R, піднесене до ступеня R велике за модулем P. Тобто доводиться знання цього X без розкриття значення самого X. Але дивіться, тут є певна така дуже цікава річ. Ми, знаючи, що ми довели, що або припустили назву базового припущення, що воно є поліноміально обмеженим. Якщо він не є поліноміально обмеженим, да, він може обчислити дискретний логарифм і знайти таку таємне значення x. Тому всі протоколи, такі протоколи, можуть поділятись на два класи. Перший клас, якщо ніяка інформація про секрет не розкривається. І другий клас, коли частково ця інформація про значення x розкривається. Ну, наприклад, якщо x є у нас знов-таки квадратичним вичетом, та не вичетом, да, x великий, да, то ми можемо щось сказати про що?
про найменший значущий біт X. Так? Тобто це вже не повна інформація скривається про наш X. Тепер давайте формалізуємо повністю цей протокол. Зауважимо, що, от дивіться, до формалізації, що є у нас деякі загальні статті цього протоколу. Перше. Прувер передає верифаєру так зване свідоцтво, вітнес, деякий результат обчислення односпрямованої функції від таємної величини нашої, знання якої він доводить. Після чого верифаєр посилає йому випадковий запит, і прувер відповідає на цей запит, причому цей запит, відповідь на цей запит залежить як від самого запиту, так і від таємної величини, але з нього обчислювано неможливо отримати саму цю таємну величину. Ну і верифаєр перевіряє відповідність свідоцтву. Тому давайте введемо формалізацію. Оскільки тут є певний упор на знання секрету, ми позначимо деякі ансамблі повідомлень, які нам потрібні будуть в подальшій формалізації. Нехай МП і МВ. Це ансамблі повідомлень, сукупності повідомлень, передаваємих від прувера до верифаєра і від верифаєра до пруверу. Кожне таке повідомлення є випадковою величиною і відповідно X H RV МВ і МВ ми будемо позначати це як ансамбль View PV X H. Це є ансамблем випадкових повідомлень, випадкових величин, який спостерігається стороннім спостерігачем протоколу. А інший ансамбль, теж H, RV, MP, тобто до view ми додаємо V-штріх, і тут V-штріх, це M, V штріх X H. Це ансамбль випадкових величин, які отримуються шляхом роботи, моделюючого алгоритму симулятора, який може бути виконаний стороннім спостерігачем самостійно. Тобто оце, що він спостерігає, оце, що він може сам змоделювати. І отож, якщо view PV от XH от таким позначенням ми будемо позначати поліноміальну нерозрізненість. Тобто, що два ансамблі випадкових величин не можна розрізнити за поліноміальний час за допомогою будь-якого алгоритму поліноміальної складності.
полінуміальних складностей, то от таку систему інтерактивних доведень P, V, S із додатковим таким, із такою додатковою властивістю, коли ми не можемо зрізнити ці два ансамбля полінуміально обмеженим за часом алгоритмом, будь-яким алгоритмом, ми будемо називати обчислювально нульовим розголошенням знань. Обчислювально нульовим розголошенням знань. А якщо наше view таке позначення буде, тобто вони однаково розподілені на множині випадкових величин, то це абсолютно нульове розголошення знань. Абсолютно нульове розголошення знань. Зрозуміло, так? Тобто ми вводимо два таких ансамбля випадкових величин. Перше, який формується з того, що ми посторонній наблюдач спостерігає. Інший, що посторонній спостерігач може змоделювати сам. І якщо це співпадає з точності до алгоритму розпізнавання полінаміальної складності, то це є обчислювальне нульовими знаннями. Якщо повністю співпадає розподіли цих випадкових величин, так, то це вже теоретика інформаційна накшал, теоретика інформаційної стійкості криптосистем. І тому це ми визначаємо як повністю нульовими знаннями. Або абсолютно нульовими знаннями. І тому ми можемо ввести вже формальне визначення. Давайте введемо формальне визначення. І третє питання, воно таке дуже зрозуміле, тому на нього у нас не буде, ми не потратимо більше часу. І так, якщо S, якщо наше S твердження, якщо наше S твердження виду, як саме V належить L, де знов таки V слово L формальна мова, то язик L має систему інтерактивних доказів з абсолютно або обчислювально нульовими розголошенням знань, якщо перша умова для язика L, для мови A, вибачте, існує інтерактивна система доказів P, V, S. І друге, якщо для будь-якого полінаміально знов-таки обмеженого V-штрік учасника, інтерактивний протокол новий P, V-штрік, S, є інтерактивною системою доказів з абсолютно нульовою або обчислюваною нульовою розголошенням для мови L. Тобто дивіться, ми самі можемо змоделювати певні сценарії. Так? І як ми би це певні сценарії без участі навіть P самі змоделювали такою від системи інтерактивних доказів про наш секрет S,
який міститься в твердженні S і від якого залежить твердження S, ми нічого або вчислювально, або зовсім отримати про нього інформації не можемо. Ну, переходимо до третього питання. Як же, якщо у нас ці системи є фактично підкласами, є підкласами мов, формальних мов, а підклас мов з абсолютно нульовими знаннями визначається як ПЗК, а з обчислюваними нульовими знаннями позначається як ЗК, то у нас існують справедливі наступні співвідношення, що клас ймовірностних алгоритмів, клас ймовірностних алгоритмів є більш широким, ніж клас тобто менш широким, вибачте, менш широким, ніж клас. Дивіться, клас ймовірностних алгоритмів є підмноженою алгоритмів з абсолютно нульовим доведенням знань. В свою чергу він є підмноженою алгоритмів з обчислювальним нульовими знаннями, і в свою чергу вони всі є підмноженою мов, які мають системи інтерактивних доказів. Системи інтерактивних доказів. І є провідні наступні теореми. Ми позначимо теорему 1. Це перше. Послідовне виконання двох протоколів з нульовими розголошенням знань. Послідовне виконання двох протоколів з нульовим розголошенням знань. Теорема послідовності. Є протокол з нульовим розголошенням знань. А паралельне виконання протоколів з нульовим розголошенням знань. Тобто, якщо ми доводимо, скажімо, двом учасників, не обов'язково приводить до протоколу з нульовим розголошенням знань. Тобто, це є деякі уже властивості самих цих мов, які ми сьогодні з вами вивели. Отже, сьогодні ми розглянули основу, базові протоколи і їх формалізацію для побудови протоколів автентифікації як повідомлень, так і суб'єктів у розподілених обчислювальних системах. Дякую за увагу.